і свої специфічні зелені уявлення про мораль взагалі. Я ось з великим подивом дізнався нещодавно, що президент України Зеленський заявив, що якби він був президентом, то вони всі померли в Криму, але Крим би не здав. Так. То ви розумієте, нам всім не повезло, що в 2014 році він не був президентом, по-перше, а по-друге, напевно, він би теж героїчно віддати своє життя за свободу і наявність, належність Криму Україні, якби його знайшла повістка 4 рази. Так, повістка, розумієте, була винна в тому, що його не знайшли. І в результаті такого героїчного бійця не дочекалась українська армія, і він не зміг одноосібно захистити український Крим. І от на фоні оцих всіх заяв про те, що ми там великі патріоти, ми борці і так далі, все інше, от історія з Кримсько-татарським каналом, єдиним, до речі, Кримсько-татарським каналом, вона, по-моєму, перекреслює усі ті хвацькі заяви наших очільників про їхнє бажання утворити кримську платформу, боротися за деокупацію Криму, розповідати міжнародне співтовариство, що ніхто до них з цим питанням не займався. І ось на фоні оцих всіх переможних реляцій дивитися, як поруч з вами просто гине єдиний кримсько-татарський телевізійний канал. Причому мова ж йде не про сотні мільярдів гривень, які, наприклад, на дороги у нас щороку закатуються. Мова йде про зовсім незначну суму в межах українського бюджету для підтримки руху кримських татар. Коли нам сьогодні от я слухаю ці маячні, вони пишуть, які вони розповідають, що от, мовляв, це приватний канал і так далі, то я хочу нагадати, а що? У нас по Конституції 3 види власності: державна, комунальна і приватна. Кримські татари позбавлені своїх державних органів влади, що вони визнані корінним народом в Україні, да? Але жодного державного органу влади, який би міг би представляти їх інтереси, немає. Муніципального також. У нас же немає жодного району там, чи населеного пункту, де б, скажімо, проживали кримські татари, які були б визнані як їх муніципальний, скажімо, хоча б орган влади. Його теж немає. Значить, все, що крім цього, це все може бути тільки приватно. Інакше це неможливо. Статус Меджлісу не визнаний як єдиного законного представника кримсько-татарського народу на державному рівні. Тому все, що кримські татари роблять, воно все, вибачте, виглядає в рамках приватної ініціативи. Але ця ініціатива, вона є в інтересах не тільки кримсько-татарського народу, а в інтересах всієї України. Тому що деокупація Криму є однією з головних пріоритетів нашої національної політики. І замість того, щоб підтримувати цих людей, які борються проти окупації, наша влада починає розповідати про те, що щось там не так, там неправильно, бо треба подивитися і зробити отак чи інше. Послухайте, ви собі уявіть 2014 рік, коли почалась війна, і коли потрібно було готувати українську техніку, яка вся була виробництва Радянського Союзу, значить коопераційні зв'язки були і на території Росії, і потрібно було запчастини діставати. Ну як можна було в ті часи, наприклад, проводити тендери з участю російських виробників, щоб вони постачали запчастини на українську техніку, яка вела війну з російською армією на сході України? Всі ж розуміють, що це абсурд. Те ж саме сьогодні, коли ми говоримо, у нас є кримсько-татарський канал АТР, його потрібно підтримувати. Це комусь незрозуміло, всім зрозуміло. І виявляється, що це неможливо. Виявляється, прийшли такі професіонали в галузі державного управління, які розповідають, що це фізично неможливо. А я, коли це все чую, завжди згадую свого командира дивізіону. Знаєте, він був українцем, до речі, в Ленінградському нашому училищі, він такий високий, міцний, Вадим Федорович Підлужний. Як він нам казав, я цілий майор на полковничій должності. І коли він бачив курсанта, який щось не те зробив, він нас запитав, в чому проблема? І ми починали там щось розказувати, якісь там у нас виникли проблеми. Він каже, запомніть, тот, хто хоче зробити, тот делає. А хто не хоче, то тисячу причин. І одразу давав 2 доби арешту всіх. Тому в нього таке було прізвисько арешт. Так от, якщо хочу сказати, якби влада хотіла допомогти вашому каналу, вона це зробила. Тому що не вам треба розбиратися в хитросплетіннях української бюрократичної науки чи бюджетної нашої системи. Ваша задача – робити те, що ви робите, а задача влади – вам допомогти. І якщо влада перекладає свою відповідальність на вас, це говорить лише про одне, що бажання допомогти кримським татарам немає, попри всі гучні заяви. І мені, відверто кажучи, як громадянин України,
соромно вам сьогодні дивитися в очі. Я ще хочу вас попросити пробачити за те скотство і те свинство, яке влада сьогодні робить по відношенню до тих людей, які борються за відновлення територіальної цілісності України і за права народу, який є корінним народом в Україні. Вибачте, будь ласка, мене і всю ту владу в Україні, яка сьогодні так себе поводить. Андрію, ви не перша людина, патріотична людина, яка мені там в особистості пише там в приват, що вибачте, але ж ми не ображаємося. Ми розуміємо, що це ці люди, які там щонайменше байдужі до боротьби за Крим. Вони і ви це різні люди, тобто вибачаються не ті, хто винні, так? І щодо комерційного каналу, це просто люди, які це просто вимовляють. Для мене вже особисті вороги, тому що вони брехуни. А брехати на фронті це просто підставляти своїх під вогонь, так? І на щастя, в нас є друзі в різних країнах. Ось, може бути, ви зустрічалися колись з такою людиною, Даніус Жалімас, голова Конституційного суду Литви. Не знаєте таку людину? Я знайомий з Лінасом Лінкевичем, міністром Ага. з ним, до речі, підписували документи в Києві. Я з ним зустрічався в Литві. З Конституційного суду Литви я, на жаль, не зустрічався, але у нас трошки різні різні галузі, але ж він великий друг України і багато разів тут був, і він знає, там у нас на телеканалі був, там він знає багато суддів, там діячів, депутатів тощо. І він одним з перших просто, коли це питання штучне виникло, що типу це комерційний канал, який, правда, не заробляє жодної копійки через те, що ми не маємо ані розважальних програм, ані реклами. Взагалі це наш принцип. Ми воюємо, а не торгуємо. Да? А він сказав дуже прості речі. Він юрист міжнародного рівня, європейського рівня. Він сказав, в чому проблема? Перший пункт – державна задача. АТР виконує державну задачу? Ну, якщо державна задача – це повернення Криму, це інформування про Крим і для Криму, то так, це державна задача. Другий пункт – це некомерційна місія. В нас геть не комерційна місія, ми нічого комерційного взагалі не робимо. Просто вимкніть хто завгодно наш канал і подивіться, що там комерційного, так? А місія некомерційна в тому, в чому там повертаємося до пункту першого, так? Повернення Криму. І третє, це він зазначив, що це питання, щоб таких питань не виникало, його треба вирішити на законодавчому рівні. Тобто потрібен закон щодо фінансування телеканалу АТР до моменту деокупації, повернення, коли ми повернемо собі на наше майно, наші потужності медійні, коли ми зможемо нарешті якось там заробляти. Да? Але ж це ніяк не пов'язано з тим, що зараз відбувається. І просто я тут більше не для вас, ви ж це розумієте, для глядачів розповідаю. А у вас я хочу запитати таку річ. Ви ж спостерігаєте так за інформаційним простором, за Фейсбуком, час від часу і там. Деякі люди розповсюджують відверті фейки про телеканал АТР, звинувачують нас у злочинах, у розкраданні бюджету тощо. Тобто телеканал, в який ми навпаки додаємо в те, що нам передають з Криму люди, там гроші, пожертвування тощо, ми вкладаємо все в цей канал, ми нічого з нього не беремо. Нас звинувачують в зворотньому, в тому, що ми злочинці, і що ми там крадії. Як ви думаєте, чи це випадково, чи хто може керувати цим процесом, коли там в коментарях багатьох людей там в приват надходять такі фейкові повідомлення, до речі, з боку людини, там, яка перводжерелом є, який є відвертим фанатом Шарія, наприклад. Да? От як ви думаєте, цей процес відбувається? Знаєте, коли я чую безпідставне звинувачення або такі от гіпотези, знову ж таки згадую, вибачте, свою армію, в якій я служив. Нам завжди той же наш командир батальйону дивізіону казав так: ви судите всіх по собі. Ви екстраполюєте, як би себе ви поводили в випадку, якби ви були на місці іншої людини. І коли ви чуєте, діяч заявляє, що
розкрадені бюджетні гроші, що зроблено це для власного збагачення, то він це не про вас каже. Він каже це про себе. Як би він на вашому місці діяв, якби він отримав бюджетні гроші. От його іншого уявлення про те, що якщо вам дали бюджетні гроші, то їх треба вкрасти, у нього особисто немає. І він вважає, що всі люди, які навколо в Україні, вони точно робили б так, як він собі уявляє для себе. І тому цих людей назвати просто людьми і порядними, тим більше порядними людьми, дуже складно. Я читаю це все, теж бачу, теж аналізую. Хочу вам сказати, пам'ятаєте, колись президент Зеленський казав, що, правда, він це казав про всю країну, що, мовляв, Україна йому нагадує жіночку, яка готова прийняти з будь-якої, значить, від будь-кого і будь-які пропозиції. Да? Так от він мав, напевно, на увазі цих людей. Отих, для яких гроші не пахнуть, які заради отримання якихось дивідендів, чи політичних, чи фінансових, готові обмазати брудом всіх тих, хто не такий, як вони. Хто має якусь ідею, хто за щось бореться. Розумієте? От я завжди в такій ситуації згадую слова Ліни Костенко, нашої видатної української поетеси, які вже, не, по-моєму, це її. Ні, вона жива, вона жива. Я кажу, це один із тих небагатьох моральних авторитетів, якими ми повинні пишатися. Пам'ятаєте, ця от боротьба за владу, яку вона описувала в своїй поемі «Берестечко». Розломлять, підгризуть, як миша, як полівка. Всі хочуть булави, всі борються за власть. Тож буде голова, як макова голівка. Так потарахтять, і потім хтось продасть. Не той, так той. Там зрада, там злодійство, там вигнали самка, обрали слимака, там наливайківці побили слободівцями, там ті оптик зламали держака. Вже хтось про когось вигадає байку, всі ворота чорні від смоли. І шило поміняли вже на швайку, а ті ворлити призвели. Там вибрали якогось чоловіка, думаю, що то вже Віфлеєм, ще й прізвище хороше. Заплюй свічка. Отак одне одного й заплює. Отак воно йдеться до руїни. Отак ми загрузаємо убоство. Є боротьба за долю України. Все інше – то велике мистоборство. Оці от мистоборці, вони гублять сьогодні Україну. І мало того, що вони нічого не роблять для України, щоб допомогти і в такий страшний час, вони ще й заважають іншим людям боротися проти окупації. І тому таких людей інакше покидьками я назвати не можу. От вибачте, я завжди сварю за те, що я там вживаю різкі слова, але я вживаю все-таки їх в цензурному вигляді і в пристойному. Але те, що це покидьки, я готовий ще раз повторити. Я дякую вам, дякую вам, просто Ліні Костенко, пані Костенко, нехай живе довго-довго. Вона насправді такі вірші в неї. В мене був такий особистий досвід, Андрію. Мені там, тобто, певним чином примусили читати вірші Костенка, бо я соромився там у своєї української мови, але ж все ж таки прочитав, і з того разу я розумію, чому ви її читаєте. Так. Дякую вам. Пан Андрей, вот еще что хотели мы у вас спросить. Вы знаете, на прошлой неделе в Европарламенте призвали решить вопрос финансирования телеканала АТР. Об этом говорится в докладе выполнения соглашения Украины об ассоциации Украины с Европейским Союзом. И в частности там говорится о необходимости принятия закона о коренных народах, о статусе крымстарского народа, о внесении изменений в Конституцию Украины, о крымстарской национальной территориальной автономии. Вот как вы думаете, сегодня власти Украины вот эти вот призывы европарламентариев будут принимать во внимание или же все-таки проигнорируют решение этих вопросов, проигнорируют вот это вот сближение с Европейским Союзом? Знаєте, от я уважно спостерігаю за тим, що робить нова влада протягом останніх майже 2 років. І я би підібрав таке слово для всього, що вона робить. Це імітація. От все, що вони зробили, вони потім його розпіарять і розповідають, що цього до них ніхто ніколи не робив. Але все це імітація. От просто простий приклад. Вони скасували, як вони розказують, депутатську недоторканність. От 30 років всі говорили, а вони взяли скасували. Як раніше було? Раніше, якщо Генеральний прокурор має намір притягнути когось до відповідальності з депутатів, збирали матеріали,
Пішли в парламентський комітет, там доповідали, потім парламентський комітет приймав рішення, потім виходили на трибуну Верховної Ради, висловлювали це публічно, слухали всі депутати, чула вся країна, виступав конкретно цей депутат, виступали і представники різних депутатських груп і фракцій, і Верховна Рада приймала рішення. Притягувати до відповідальності чи ні? Скасували. Тепер Генеральний прокурор одноосібно має право, не ходячи в Верховну Раду, не ходячи на парламентський комітет, не інформуючи громадськість, приймати рішення, пред'являти підозру чи не пред'являти. Без Верховної Ради. Пам'ятаєте ситуацію з тим же депутатом Юрченко? Якби це преса не сказала, то Юрченко би по сьогоднішній день би ходив би без підозри. Але оскільки почався шум, то тоді через декілька днів Генеральний прокурор підписала підозру. Чому так? Тому що Юрченко належить парламентській більшості, тобто владі. Було б це, скажімо, щодо опозиціонера, я думаю, процедура була б дещо прискорена. Тобто вони кажуть, що вони скасували депутатську недоторканність, а реально вони скасували і опозицію і залишили до влади. Тому що тепер навіть не 100% президентський прокурор, а 200% прокурорша президентська вирішує, кому підписувати підозру, а кому не підписувати, без Верховної Ради. По закону щодо імпічменту президента. Ми першими зробили цей закон. От нещодавно, коли закрили там 3 телеканали, Медведчук, по-моєму, там з усіма цими своїми друзями заявили, ми будемо ініціювати імпічмент президенту. І закон вже прийняла більшість. Виступає Корнієнко і каже, а попробуйте наш закон виконати. Він так написаний, що ви ніколи не виконаєте. Ну, це той випадок, коли краще жувати, ніж говорити. Але він виболтав те, що вони вклали в цей закон. Вони його прийняли формально, знаючи, що його ніколи виконати не можна. Вони прийняли рішення щодо ринку землі. Ось ми перше прийняли. Це брехня. Ринок землі був введений ще в 2001 році. Єдине було обмеження щодо землі сільськогосподарського призначення. Тому що не було ні земельного кадастру, не було ні інфраструктури, нічого. Зараз вони скасували мораторій і прийняли закон не в інтересах українців, а в інтересах великих корпорацій і в інтересах іноземних банків. І це видають за найвище досягнення. Зараз вони готують аферу пенсійну, для того, щоб збагатити друзів пані Третьякової і всіх, хто стоїть за страховим компанією і так далі. Так от в них тактика яка? Імітація. Сьогодні міжнародні партнери кажуть, що треба допомогти кримським татарам забезпечити. Я думаю, це моє особисте переконання, що вони зімітують підтримку. Тобто вони зроблять так, що скажуть, дивіться, ми закон прийняли, ми їм допомагаємо, а насправді ви нічого не отримаєте. Тому що, ще раз підкреслюю, той, хто хоче зробити, той робить. Хто не хоче, той починає імітувати бурхливу діяльність. І тому проблеми, які виникли в АТР, це не проблема з бюджетом, не проблема з грошима, не проблема. Це проблема з бажанням, з політичною волею. Очевидно, ви чимось не влаштовуєте нинішню владу в Україні. Ви, напевно, створюєте... Інтересно, чим це? Ви не влаштовуєте. Пан Андрей? Так. Вы сказали, что мы не устраиваем. Я просто вот уточняющий вопрос задала, видимо, я вас перебила. А чем это вдруг мы не устраиваем украинскую власть? Очень коротко, у нас просто ограничено, к сожалению, эфирное время. Ну як? Президент закінчив війну в своїй голові. В очах Путіна він по сьогоднішній день шукає мир. Надо просто перестати стріляти. А ви що? Ви ж заважаєте домовитися, розумієте? От хто не дозволив енергопостачання в Крим забезпечити? Ви. Зараз от вони сидять, виношують плани водопостачання. Вони ж прекрасно розуміють, хто буде протидіяти першим. Да? І тому на всякий випадок заздалегідь створюють вам проблеми. Ну і так далі. Тобто вони вас намагаються приручити, зробити так, щоб ви прийшли до них і сказали, все, ми здаємося, що треба, ви нам скажіть. Вот. Вони не розуміють своїм, ну скажімо так, своїми мізками, це не знаю, які в них там є, що ви не з тими людьми маєте справу. Ті люди, якщо вони не зігнулися під Путіним, то під вами тим більше вони згинатися не можуть. У них є честь і гідність. Вони залишили свої землі не для того, щоб вони коритися вам тут, а для того, щоб боротися за деокупацію і проти того страшного окупанта, який на їхній рідній землі зараз знаходиться. Тому ви оці свої речі залиште при собі. Поводьтеся гідно з цими представниками. Хай маленько, але
вільного народу. І от чому мені соромно? Навіть не за гроші. Повір. Мені соромно за відношення, за скотське відношення влади по відношенню до своїх же громадян, які борються за свободу і за те, щоб Крим повернувся в Україну. От що важливо. За це мені соромно, за їхнє відношення до вас, розумієте? А я це відчуваю відповідальність свою, тому що я теж громадянин України. І ми теж відповідальні за свою владу, розумієте? Ну, коли німці казали, от Гітлер був, він, вибачте, скільки злочинів зробив. Хіба німці не несли відповідальність за владу Гітлера? Несли. Так і ми несемо відповідальність за ту владу, яка у нас є, тим більше ми ж за неї голосували. Ну, не я персонально, ну, ми як народ України. Хіба нам не повинно бути соромно за те, що влада робить по відношенню до вас? Мені соромно, мені просто соромно, я чесно кажу, так як є.